Максим. Nice to meet you. Українці мають неймовірну силу духу, так вважає президент Ради конференції єпископатів Європи архієпископ Гінтерас Грушас. Він приїхав висловити солідарність українцям. Разом із католицьким духовенством і вірянами архієпископ Грушас молився 17 липня у Бердичеві, де очолив святу месу з нагоди урочистості Матері Божої Святого Скапулярію. Наступного дня президент Ради конференції єпископатів Європи відвідав Київ. І після зустрічі з представниками влади і греко-католицьким духовенством відвідав українських бійців в одному із київських госпіталів. Велике враження на мене справила зустріч із військовими, які зараз лікуються в госпіталі після полону і поранень. Їхня сила духа, бажання повернутися якомога швидше у стрій. Один із воїнів втратив обидві ноги і має численні поранення. Був у полоні, але його сила духа і бажання жити та оптимізм мене дуже вразили. Я спілкувався також із ним із медиків, який був поранений, рятуючи життя військовим. І він сказав, що як тільки відновиться після травми, то готовий повернутися і продовжувати своє служіння. Під час свого візиту президент Ради конференції єпископатів Європи зустрівся із жертвами російської окупації у понищених війною Ірпені та Бучі. Молитися. Молитва – це найперше, що ми всі повинні робити для України. Адже саме молитва має найбільшу силу, яка допомагає долати усе. Матеріальна допомога, так, теж має бути наявна. І ще дуже важливо не давати світові забувати про всі ці трагедії, яких зазнають люди в Україні через війну. Світ втомився бачити це на екранах своїх телевізорів, але й Україна втомилася. Треба допомогти їй впоратися із злом, яке її руйнує. Варто приїхати і побачити все на власні очі, наслідки дії цього зла. На завершення зустрічі архієпископ Вільнюса Гінтерас Грушас повідомив, що Папа Римський Франциск розглядає можливість візиту до України. Візит папи – це велика благодать для народу і знак для представників влади. І мені здається, що приїзд Папи Римського багато що змінить. Під час свого візиту в Литву понтифік відвідав в'язницю КДБ, в якій віддав життя за віру один із литовських католицьких єпископів. І це дуже вразило Святішого Отця. Він побачив ціну свідчення віри і реальні страждання народу. Тож, коли папа приїжджає до таких місць, то багато що змінюється. І мені здається, що приїзд Святішого Отця в Україну принесе ту благодать, яка допоможе гідно пережити ці страждання. Нагадаю, що архієпископ Вільнюський Гінтерас Грушас, який також є президентом Ради європейських єпископських конференцій, є одним із тих католицьких ієрархів, які використовують свій вплив і авторитет, аби закликати світ до максимальної допомоги Україні. Ще на початку лютого, перед повномасштабним вторгненням росіян, він закликав західні країни підтримувати жорстку лінію стримування Росії.